Доброго ранку, 8 година. На Яво Поділля час новин. В студії працює ведуча Світлана Воробок. Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки, яка купила в аптеці обласного центру медичні маски низької якості та без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аптека розташована на вулиці Вайсера. Надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона здійснила покупку марлевої маски в одній з аптек міста, що розташована по вулиці Вайсера. На місце події виїхала слідча оперативна група, здійснила ряд необхідних слідчих дій, була вилучена одна із придбаних масок. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Ці матеріали їм направлені згідно статті 7 Закону України про звернення громадян. Після їхньої перевірки буде проінформовано і заявницю, і Хмельницький відділ поліції. Позапланову перевірку проведуть в аптеці, в якій, ймовірно, не сертифіковані маски, каже начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в області Ігор Мілінчук. За його словами, аби покупець звернувся в правоохоронні та контролюючі служби, потрібно мати з собою чек та товар, яким незадоволений покупець. Ми отримали скаргу від поліції, не від поліції, а документи отримали від поліції. Ми його зареєстрували, ці всі документи, і відправили на погодження позапланової перевірки на Держлікслужбу України. Я думаю, що в ближайший час вони її розглянуть і дадуть нам, мають надати нам дозвіл на позапланову перевірку. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, в обласному центрі поліція виявила за ніч одного нетверезого за кермом, на службу 102 надійшло 59 викликів. Зі слів інспекторки, хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, сімейні конфлікти та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 53 випадки. Це проїзд перехресний, червоний сигнал світлофора, неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, непристібнені ремені безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. За її словами, це три хлопчики та три дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 490 грамів. У Хмельницькому всі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закривають на карантин. Таке рішення ухвалили під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, працюватимуть лише продуктові ринки і магазини, супермаркети та аптеки. Також особисті прийоми громадян посадовцями Хмельницької міської ради до 3 квітня відбуватимуться в телефонному режимі або через електронне листування. Про це розповідає головний спеціаліст управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталія Воронка. За її словами, звернення можна залишати щоденно з 9 ранку до 18 години, в п'ятницю до 17 години за номерами телефонів у Хмельницькому 76 25 33 або 70 37 82. В електронному режимі працює ЦНАП, закриті всі абонентські служби комунальних підприємств. У Хмельницькому починає дезінфікувати громадський транспорт, зупинки, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Зі слів Наталії Воронки, перша партія експрес-тестів закуплена за кошт міста для інфекційної лікарні. Тести, придбані за кошт держави, досі не надійшли. Міська рада виділяє додатково 5 мільйонів гривень на заходи з протидії поширенню вірусу, а за потреби карантинні заходи будуть посилюватися. Заклади громадського харчування, перукарні, організації та установи перевіряють працівники Хмельницької муніципальної дружини. Її директор Роман Цимбалюк розповідає, дружинники навідуються до керівників та роз'яснюють, яких заходів слід вжити під час карантину, аби не допустити поширення вірусу. Та нагадують про можливу відповідальність за невиконання постанови Кабміну від 11 березня цього року. Здійснювати профілактичні заходи, до яких відноситься там і це і вологе прибирання, постійне, додаючи туди дезрощини і антисептики. Тобто, по-друге, це звернути увагу на свій персонал. Тобто, якщо люди працюють з симптомами ГРВІ, тобто залишати їх вдома. Також мають забезпечити працівників своїми медичними масками.
За словами Романа Цимбалюка, поки що за невжиття санітарних та гігієнічних заходів керівників закладів та установ не каратимуть. Та якщо уряд України вирішить застосувати штрафні санкції до порушників, муніципальна дружина виконуватиме не тільки роз'яснювальну роботу. Вони змушені це робити, тому що за це є відповідальність, є кримінальна відповідальність згідно 325 статті Кодексу кримінального України і є 42 стаття Кодексу України про адмінпорушення. На даний момент інформуємо, немає рішення центральної влади нашої стосовно таких закладів, тобто чи закриваються вони на карантин, чи не закриваються, ну, відповідно потім ми будемо відштовхуватись від цього рішення. Наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:30.